Тема 12. Українські землі у складі Російської імперії наприкінці XVIII-го, у першій половині дев'ятнадцятого століття. Параграф 3. Політичний розвиток Надніпрянської України у 20-30 роки дев'ятнадцятого століття. Велика французька революція дала могутній поштовх боротьбі населення за соціальні та політичні права. Прагнення до змін охопили майже усі прошарки суспільства. По усій Європі формувалися різноманітні клуби, таємні товариства, які ставили собі за мету здійснити зміни тодішнього ладу. Активно формуються ліберальні, консервативні, соціалістичні вчення, виникають політичні організації, таємні товариства, масонські ложі. Усі вони прагнули змін. Під впливом цих процесів в Україні теж виникали таємні політичні товариства. Безпосереднім поштовхом для їхнього утворення стали настрої, якими перейнялися російські офіцери-дворяни після перемоги над Наполеоном. Повернувшись із переможних походів Західною Європою, вони зовсім іншими очима дивилися на російську дійсність. Політичний режим самодержавства та кріпосницький лад дуже контрастували з ідеями та гаслами, які проголосила велика французька революція, свобода, рівність, братерство. Таємні товариства, що виникали в Україні, мали форму модних на той час масонських лож. У 1818-19 роках такі ложі виникли у Києві, з'єднані слов'яни та Полтаві Любов до істини, Одесі, Житомирі, Кам'янці-Подільському. Серед їхніх членів були відомі українські діячі Іван Котляревський, Василь Капніст, Василь Лукашевич, а також Павло Пестель, Михайло Орлов. Михайло бестужев Рюмін. Згодом вони стали лідерами декабрийського руху. Хоч ці ложі були створені в Україні, їхня діяльність не мала українського національного характеру. Однією з цілей, яку ставили перед собою організатори перших таємних товариств в Україні, було залучення малоросійського дворянства до опозиційного всеросійського руху. Українські дворяни масони не висували суто національних вимог. Інший характер мали ложі, які діяли на правобережній Україні. Їхніми членами були польські шляхтичі, не пов'язані з російським масонством. Своєю головною політичною метою ці ложі вважали відновлення польської держави у кордонах 1772 року. Багато з членів масонських лож в Україні увійшли до складу декабристських організацій. Україна поряд із Санкт Петербургом стала основним полем діяльності декабристів. Лише у цих двох центрах декабрийського руху дійшло до відкритого збройного виступу проти самодержавства. У 1822 році царський уряд забороняє діяльність лож, а їхніх членів починають переслідувати. У 20-х роках 19-го століття в Україні з'являються таємні політичні гуртки. Одним із перших був заснований гурток малоросійське таємне товариство, головою якого був Василь Лукашевич. У програмі товариства Катехізис Автономіста проголошувалося прагнення домогтися від'єднання України від Росії і приєднання до відродженої Польщі. Наприкінці 20-х років 19 століття у Харківському університеті і Ніжинській гімназії утворилися таємні гуртки, які поширювали заборонену літературу на своїх засіданнях, критикували існуючий лад. На відміну від лівобережної України, на правобережжі не проводилося тривалий час заходів, які б ставили собі за мету тіснішу інтеграцію цього краю до складу Російської імперії. Царський уряд мовчазно визнавав порядки, які існували ще за часів Речі Посполитої на правобережній Україні, і залишив практично незмінними права і привілеї місцевої польської шляхти. Значна частина правобережних шляхтичів були потомками українських родів, спольщених після прийняття католицької віри у XVII-18 столітті. Вони мріяли про відновлення Речі Посполитої у кордонах 1772-го, тому у першій третині 19 століття правобережна Україна була тереном активізації польського руху. Польське повстання 1830-31 років проти самодержавства не було підтримано українським населенням Правобережжя. Повстання було придушено. Козацькі полки, сформовані для розгрому повстанців, було перетворено на регулярні війська, інші переведено на Кавказ. Царський уряд закрив Віленський університет та Кременецький ліцей. У 1839 році на правобережжі було скасовано церковну унію, а усіх греко-католицьких вірян примусово переведено у православ'я репресіям було піддано польську шляхту. Отже, правобережна Україна протягом 30-40-х років XIX століття була полем битви між російським та польським впливами, однак обидві сторони. Сходилися у запереченні права українського народу на вільний самостійний розвиток.